Так, всім привіт. Сьогодні ми починаємо, продовжуємо, реінкарнуємо проходження повністю, повноцінно, ідеально коверфаєру. Якщо вам подобається снайпінг, якщо вам подобаються такого жанру ігри, прожимайте вподобаєчки і обов'язково залишайте коментарі. Коверфаєр в мене на каналі – це одна із найпопулярніших ігор, що переглядаються. Тому вдалого перегляду. Так, ну що, розпочнемо з тренування. Місія номер один, а в другому епізоді. Поїхали. До речі, всі епізоди попередні є на моєму каналові, але, на жаль, вони знімалися років 3-4 тому і на російській мові. Так, дивимося. Епізод 2, частина перша. Так, що в нас тут? Давайте знімати. Ну а що? Мені треба сенси додати. Бо відчуваю, що сенса взагалі не та. Треба буде трішки підналаштувати потім. Тихо. Дуже мала сенса, це треш. Ми цю місію якось пройдемо. Але далі потрібно буде збільшувати, можливо. Так, релот. Поїхали. Є таке діло. Є таке діло, релот. Так, це у нас близько вилетів. Тут бачу. І тут також бачу. Ну, з такою сенсою це просто... жах якийсь, грати взагалі неможливо. Я просто привик на Hisense грати, а тут ну, ніяка взагалі вона. Так, о, отут буде вже цікавіше. Так, тут є. Так, а туди попаду? Ні, трішки вище, отак буде краще. Так, ну я думаю, три зірки... Ні, заробили три зірки навіть. Супер, навіть до 5 зірок дійшло. Так, окей, відкриваємо, поїхали. 820. Мені треба трохан голди. Я хочу підзбирати голди і зробити відкриття кейсів. Так, ну, нічого з того, що мені подобається. Так, ну що, перший епізод є. Продовжуємо далі. Епізод номер 2. Я думаю, ми по декілька місій будемо за один раз. Поставив сенсу рівно в два рази більше за ту, що рекомендується. Ні, ну, це вже взагалі те, що треба. Можливо, трішки от зараз, можливо, трішки десь на 0,2 я зменшив, але, можливо, потрібно буде просто трішки пристрілятись. Так, о. Значно краще. Так, у мене релот. Є. Cover Fire це доволі специфічна, така вона покрокова, але доволі аїмна, прикольна гра, яка дозволяє трішечки тобі пошутерить. Тобто це не така гра, в якій ти засідаєш на 10-20 годин грати безперервно. Але це та гра, яка дозволяє тобі трішки відволіктися від роботи і провести гарно час. Так, місія номер 3. Так, ну, снапа це взагалі мба. Сорі, але снапа це моє. Так. Та що б таке? Є тут таке діло, попав. Так, а в мене там і ближче навіть, я цього не помітив, чесно вам скажу. Так, ну тут хед залетів. Максимально проста місія. Але це тільки другий епізод. Давайте подивимось, що нам тут випаде. Ми, до речі, вже нафармили більше 30 тисяч. Так, можемо апгрейднутись, поїхали. Ну і все. Не дуже сильно то й апгрейднулось.
Так, 25% від загальної кількості ми пройшли, тож пішли далі. Четверта місія. Так, ну ми тут прям впритик. Давай. Окей. Так. 100 хедшотів я видав. Нормально. Пішли далі. Є. Я не побачив, він релоднутись не встиг, так? А якщо отак? Супер. Потрібно що використовувати? Так, ну це я відкривати вже не буду, тому що йде за голду. Хто ще? Я щось не бачу. Чи що? Звідки? Боже. Ну я реально його не бачив. Не знаю як ви. Але я не побачив його. Дуже він прямо під потягом йшов. Неможливо було побачити як на мене. Так, шоста місія. Другий епізод. Поїхали. Є таке діло. Практично нічого не видно. Я таке орієнтуюсь на якісь силуети. Так, ну що, 47% у нас є. Давайте зробимо останню і зробимо на цьому паузу на сьогодні. Поїхали. Так, ну ці вже поживучіше, диви. Не відкисають так швидко, як попередні. Релод. Добре. Є таке діло. Так, кулемет. На розмін. І все. Є.